«Що посієш, та й пожнеш», – говорить народна мудрість. Час розплати настав і в житті тернополянина Олега Ордехи. Десятки років він провів у залежності від алкоголю і наркотиків. Серед наслідків – відбування покарання у тюрмах, зіпсоване здоров'я, втрачена родина. Мама нічого доброго зі мною в житті не бачила, але це мамині молитви, це що я до сих пір живий і здоровий. І врачі вже ставили хрест на мені. Потім почалися кримінальні, постійно, срок за сроком, це більше 12 років, 4-5 разів сидів, я навіть не вважав, бо там нічого доброго нема в цьому. І не бачив життя. Думав, що звільнитися це звільнення, але це не звільнення. Звільнення, коли до Господа Бога прийшов, прийняв його Господом Богом і Спасителем, Ісуса Христом своїм. І зараз маю вже другий рік майже свободу. Нині він вільний від будь-якої залежності. Працює у реабілітаційному центрі, допомагає іншим врятуватися від наркоманії та алкоголізму. Чоловік найбільше шкодує за втраченими роками. В 20 років я попав на строгий режим. І радувався, що самий молодий на строгому режимі, а такий розум був перевернутий. Дьявол перевернув це все і скажено так зробив, що радувався. Не було чим радуватись. Собі тут набив на очах просте мама. Знав, що вона довше від мене буде жити. Я вже зарані попросив вибачення, знав, що застрілять або десь проб'ють міліція, або ще десь. Ну, таке нічого доброго не було. У минулому Ігоря Деричівського 17 років залежності від наркотиків. Два терміни у виправних колоніях, лікування у наркологічних закладах. Чоловік охоче розповідає свою історію, сподівається, що вона допоможе іншим знайти порятунок від залежностей. Зараз я є одним із таких, що пережив це все на власній шкірі і допомагає іншим. В 2007 році я прийшов сюди, тут ще нічого цього, що ззаді ми є, цього здання не було, воно тільки починало збудуватися. Я прийшов, ще так странно дивився, що хлопці хочуть робити. Викопали такий здоровенний котлован і починають щось там робити. Перше запитання в мене було, каже, а у вас є гроші на то? Я такий, та ні, грошей нема, але нам Бог допоможе. Я думаю, ну космонавти, який Бог? Та тут стільки грошей треба. Але дійсно, оглядаючись назад, своїми власними зусиллями, і ми цей центр збудували. Вже, слава Богу, цього року, того року хлопці заїхали, вже одна зима була, вони вже тут переночували, перезимували на цьому центрі. І ми можемо на даний момент приймати тут в районі, там, ми готові вже будемо приймати тут десь 20-25 чоловік, ми готові приймати. Порятунком для багатьох залежних від наркоманії та алкоголізму став реабілітаційний центр у Малому Глибочку з Баразького району. Він запрацював у 2005 році за ініціативою кількох осіб, які в минулому теж страждали від залежностей. Наразі в центрі реабілітацію проходить 9 чоловіків, а загалом тут готові прийняти 25 людей. Ну, саме основне, це самий перший крок, це, що ми беремо людей на реабілітацію, це власне бажання. Не бажання батьків, не бажання сусідів, а власне бажання. Бо ми не виконуємо бажання батьків. Дуже багато батьків, які дзвонять і кажуть, заберіть нашу дитину. Ми насильно не забираємо, бо це добровільне, у нас все на добровільних засадах. Ви бачите, тут у нас немає ніяких колючок, у нас все відкрита територія. Людина в будь-який момент може сказати, ні, я більше не хочу, прекращається моя реабілітація, ми, будь ласка, йди вільно, ми тебе не тримаємо. У нас все на добровільних засадах, ми нікого тут не утримуємо. Реабілітаційний центр працює за програмою 10 кроків. Особливий акцент на психологічній складовій, а також трудотерапії. Для всіх, хто проходить реабілітацію, діють чіткі правила. Без інтернету, телебачення, мобільних телефонів. Спілкуватися по телефону можна лише під час вихідних, у чітко визначені години. Не дозволяється залишати територію центру без дозволу наставника. Моє минуле – це 9 років наркозалежності. 9 страшних років – це було не життя, а каторга не тільки для мене, але й для тих, хто мене оточує. І буквально в 2009 році, коли я звільнився з місць позбавлення волі, вони розказали, що є такий реабілітаційний центр, де Бог може поміняти життя. І в 2009 році, вже як осінню я прийшов, так з того часу вже у мене немає ніяких залежностей. Якщо говорять, це твоя сила волі чи ще щось, це є неправда, тому що мені реально допоміг Бог. До того я пробував бути наркології, їх в скарженці, щоб мені допомогли. Ну, все, що вони робили, це вони знімали фізично. Фізичну біль, ломку так звану, але більше нічого. Мозги лишались ті самі, і я ще, тільки по дорозі назад я вже вертаюсь з скарженців додому, я вже дзвонив і домовлявся за наркотики.
Ну, тому змін ніяких не було. Майбутнього ніякого я не бачив. Я не вірив, що може щось помінятися. Точно так само вже, напевно, не вірила моя мама, яка була зі мною до останнього. Та, напевно, не вірив ніхто. Але слава Богу, що, ну, Господь бачив це все по-другому. І де всі люди поставили крапку, він поставив кому і поміняв моє життя. Нема такого, чи ти з багатої сім'ї, чи ти з бідної, чи ти маєш батька, чи не маєш. Це просто дехто починає там, щоб показати, який він крутий. Дехто починає, щоб не бути такою білою вороною. Дехто починає, бо просто хоче попробувати. Ну, в кожного по-своєму. Хтось, ну, я теж не спочатку, ну, не почав з того, що я взяв і вколовся. Я спочатку курив траву, конопля, план, там, як називають, драп, ну, це, суті, не міняє від того, що воно є. І багато хто, ну, з того починає. Просто курили травичку, там десь випивали по 50 грам. А потім десь щось, ну, трошки сильніше попробуємо, а ще щось сильніше. А давай вколимось, та просто попробуємо. І вколовся, і ти зрозумів, що все. Ти стаєш рабом цієї жидкості в шприці. Просто раб. Переважно ми взагалі ходимо і розказуємо, що є такий реабілітаційний центр. Ми приходимо на метадонову програму, там, де є залежні люди. І ми говоримо, що вихід є. Ми зустрічаємо наркоманів, і ми їм говоримо, що вихід є. Ми говоримо, що треба міняти життя. Тому що багато кого ми знаємо, а кого не знаємо, то ми його бачимо. От. Ну, ти йдеш і бачиш, це наркоман. Ну, прості пересічні люди бачать, напевно, а ми їх бачимо там за 300 метрів. Ну, і ми говоримо, що вихід є. Ну, багато хто нас не чує, багато хто говорить, та ви встегнуті, вам накрутили, та ви там ви це, як називають, зазомбовані. Ну, і ще якісь моменти. А є такі люди, які, ну, відзиваються на це. Є, які, ну, чують і хочуть щось міняти. Також є, що рідні діють, ну, якби теж чують, що там є такий реабілітаційний центр, то в церкву прийдуть ще щось і говорять, ну, допоможіть, у нас є така-така проблема. І ми спілкуємося з людиною, якщо дійсно в неї є бажання, то ми беремо на центр і допомагаємо таким людям, а точніше допомагає Бог. Ми працюємо за програмою 10 кроків, це йде їхнє навчання, тобто кожен день, з понеділка по п'ятницю, служитель, який на центрі, а служитель кожен день міняється, є час, виділений в графіку, це називається духовна година, коли ми читаємо Біблію, коли ми молимось до Господа, коли ми співаємо Йому, а потім йде розбір цих кроків. Ось ці кроки, вони там лежать буквально перед нами, тут є 10 цих кроків, які розраховані на 10 тижнів. І перший крок, ну, з якого завжди ми починаємо, це «Господь, я безсилий». Тобто людина повинна визнати, що вона фактично сама не може звільнитися від залежності. Тому що залежність – це духовна річ. І ми, як люди, духовно не можемо побороти. Нам потрібна допомога когось більшого, точніше Бога. Майбутнє чекає, ну, досить прекрасне. Тому що переважно це всі одружуються, сім'ї, роботи, багато в кого там бізнеса. Ну, це не важливо, там роботи, бізнеса. Важливе друге, важливе те, що людина живе. І вона не є паразит, а вона є та, яка приносить благо суспільству. Це, я думаю, це основний плюс, який є. Ну, то, чого ми хочемо добитись, що вона може жити в свободі, їй не потрібно десь ховатись, переховуватись. Вона може бути в тому самому місці, там, де вона була раніше, там, де наркомани, наприклад, алкоголіки, але вона просто вільна від того. Вона не вживає. Не так, що вона ходить, себе мучить постійно, побачила, тут п'ють 50 грам, і все. Все в неї життя помінялось. Не так. Тобто вона ходить вільно там, де було раніше, і ніяких проблем немає. Перед проходженням реабілітації необхідно мати медичні довідки, які засвідчують відсутність небезпечних інфекційних хвороб. А залежним від алкоголю радять отримати первинну медичну допомогу у лікувальному закладі. Реабілітаційні центри, вони відіграють важливу роль в повному одужанні хворих, тому що фактично є відповідність, послідовність етапів в даній ситуації. Звичайно, на першому місці є лікування в нашому закладі або в других інших закладах, тому що стаціонарне лікування, якщо хворі потребують, чи амбулаторне лікування, воно в першу чергу йде на перше місце. Але це тільки перший крок. Він дуже важливий, і тому, звертаючись до
особливо до родичів тих хворих. Хочу відмітити, що, щоб вони розуміли, що це є важливий і найперший крок, тому що надання медичної допомоги – це та необхідність, з якою родичі чи близькі люди, які знають цих людей, вони повинні це розуміти. Реабілітаційні центри – це вже послідовність в тому в лікувальному процесі. І якщо ми очікуємо чи хочемо повністю позбутися цієї проблеми, ми повинні розуміти, що, як я вже відмітив, за першим кроком ще є другий і третій. І другий крок – це є реабілітація. Вона починається в нас, в нашому відділенні, у нас є наркологічне загальне відділення, в якому проводяться реабілітаційні заходи, спрямовані на те, щоб людина правильно оцінила ситуацію, які життєві установки надати. А далі вона, якщо вона це розуміє і побажання, вона, хотілося б, щоб вона далі продовжувала це в реабілітаційних центрах, тому що це комплексний підхід до цієї проблеми. Незважаючи на діяльність центрів реабілітації, сучасних методик лікування, смертність від алкоголізму і наркоманії залишається досить високою. Лікарі радять не допускати пізніх стадій залежностей. Проте у будь-якому випадку запевняють – варто використати навіть мінімальний шанс задля життя.